Доброго вечора. В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жест умову перекладає Оксана Фіновська. Далі ви побачите. Понад 8 мільйонів гривень нададуть з обласного та бюджету ОТГ водіям швидких. 15 років виготовляє ляльки-мотанки хмельницька майстриня Оксана Буймістер. Виставка фотографій «Діафрагма» відкрилась у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтв. 8 мільйонів 52 тисячі гривень погодила виділити колегія Хмельницької облдержадміністрації на доплату водіям обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф. Про це повідомив директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Яків Цуглевич. За його словами, кожного водія преміюють. Нагадаю, нині в області працюють 450 водіїв екстреної медицини. Це 100 бригад. Через низьку заробітну плату водії масово почали звільнятися. Анатолій Васильович 3 роки працює водієм на швидкій. Каже, через рік виходить на пенсію. Розповідає, зарплатні, яку він отримує, не вистачає. На даний час в нас взагалі, це не для прожиточний і на мінімум для общини, ну я не знаю, це мінімальна зарплата для того, лиш би так вважалося, що вона є. Тільки так. А що для неї можна себе кормити і все проплатити квартплату і тому подібне, воно... Навіть, можна сказати, це смішно сказати. Колега Анатолія Мазура Дмитро Гулько водієм спецбригади працює півроку. Каже, подобається робота та колектив. Та зізнається, грошей, які отримує, не вистачає. Тому долучився до страйку водіїв, який відбувся цьогоріч у червні під стінами Хмельницької облради. Питання підняття заробітної плати тоді підіймав на сесії. Як можна 3800 додати 3000 і мати щось? Хто таке бачить, що на державній роботі люди, на державній роботі працюючи, працювали ще десь, шукали роботу, щоб ще десь було. Такого не було ніколи. Ніяких часів такого не було. Як нам зараз виживати? Пенсіонерам, зрозуміло, вони за багато років вислуги отримують доплати. Нам як робити? І от, я вже це піднімав питання. Ви хочете швидкої чи ви хочете пенсіонерної швидкої? Механік Шепетівської станції екстреної медичної допомоги Олександр Пацюк каже, робота важка та не відповідає заробітній платні, яку отримує. Робота складна, приходиться працювати і в складних умовах, і погодних, і на ДТП виїжджати, тобто і по будинках, з ношами виходити незручно. Через нестачу водіїв в обласному центрі екстреної допомоги доводиться скорочувати кількість працюючих бригад в нічний час, розповідає заступник головного лікаря з медичної частини Юрій Донюк. Є автомобілі, є лікарі, є фельдшера, немає водіїв, які могли б вийти, сісти за руль автомобіля і вивезти бригаду на виклик. Тому виходить, що в нас зараз нагрузка буде більша, крім того, була велика. Зараз в нічний час за рахунок того, що виходить на лінію на 2, деколи на 3 бригади менше, нагрузка на ті бригади, які залишаються, збільшується в рази. На колегії Хмельницької облдержадміністрації погодили надати 8 мільйонів 52 тисячі гривень на доплату водіям обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф. Про це повідомив директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Яків Цуглевич. Комісія вирішила, ми попрацювали, щоб при перевиконанні бюджету будуть гроші, ми додаємо кожному водію екстреної медичної допомоги 3 тисячі гривень. Але це не зарплата, це буде додаткові кошти в вигляді преміювання. Кошти 8 мільйонів 52 тисячі ми прорахували до кінця року, їх хватить на всіх водіїв, всіх підстанцій, всі підрозділи в нашій області. Зарплата підвищиться на 3 тисячі і сьогодні середня складає зарплата 7300 вже. За словами Якова Цуглевича, від департаменту охорони здоров'я звернулися з листом до Міністерства охорони здоров'я, аби підвищити заробітну плату водіям. Завтра відбудеться зустріч з міністром Зоряною Скалецькою, де розглядатимуть це питання. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. На 1 мільйон 200 тисяч гривень загинуло риби в річці Хомора в частині водойми, що знаходиться на Житомирщині. Про це повідомив виконуючий обов'язків начальника Державної екологічної інспекції в Хмельницькій області Олег Даценко. За його словами, суму збитків від загибелі риби у річці Хомора на території Хмельниччини ще невідома. Олег Даценко каже, на водосховищі у Полоному знаходиться гідроспоруда, яка була пошкоджена. Через це впав рівень води. Перш за все, ми пов'язуємо з тим, що закінчився сезон дождів і знизився різко рівень води в річці Хомори.
Ще це пов'язано з діяльністю якраз безпосередньо цього водосховища. Для того, щоб забезпечити полоне питною водою, необхідно підтримувати певний рівень води в водосховищі. Річка Хомора не може справитися з тим об'ємом забруднюючих речовин, які в неї попадають. Тобто все залежить від об'єму води. Чим більше об'єм води, тим більше здатність річки до самооновлення. Олег Деценко додає, в п'ятницю, 30 серпня, зафіксували випадок загибелі риби на Гарманянському водосховищі. Органи місцевого самоврядування до цього питання підійшли, так скажемо, м'яко незадовільно. Розумієте, ми зафіксували загибель риби 30 числа, в телефонному режимі попросили, поки що попросили голову забрати цю рибу, приїхали вчора, риба далі дохла плаває по тому самому водосховищу. Вчора ми вже написали їм офіційного листа для того, щоб зобов'язати їх прибрати цю рибу, оскільки це є джерелом питного водопостачання, а там плаває загибла риба. Дунаєвецький районний суд на першому слуханні зобов'язав поліцію внести відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати досудове розслідування. Йдеться про протиправне руйнування вандалами надгробків православного кладовища затопленого літописного міста Калюс поблизу села Рудківці Новоушицького району. Про це розповів завідуючий відділом охорони пам'яток історії та культури у Хмельницькій області Сергій Шпаковський. За його словами, з відповідним зверненням до суду звернулися активісти громадського об'єднання «Хмельницька обласна правозахисна колегія по роботі з правоохоронними, силовими та фіскально-контролюючими органами». Нагадаю, випадок розбиття невідомими православних надгробків старовинного кладовища на березі річки Дністер стався у квітні цього року. Територія, за словами Сергія Шпаковського, наразі використовується як зона відпочинку. 38-річну жінку до смерті побили у Шепетівці. Прес-секретар Головного управління Національної поліції Хмельницької області Інна Глега розповіла, вночі 3 вересня до Шепетівського відділу поліції надійшло повідомлення з місцевої лікарні, що до них близько 3 години ночі доставили жінку з черепно-мозковою травмою. Працівники поліції встановили, каже Інна Глега, що тілесні ушкодження через ревнощі нанесла 44-річна шепетівчанка. Підозрювану поліцейські затримали. Їй оголосили про підозру за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження. Її санкція передбачає до 10 років позбавлення волі. Наразі тривають слідчі дії. 775 тисяч гривень надали з бюджету Хмельницького на капітальний ремонт громадської вбиральні, що у парку Шевченка. Про це повідомив начальник Хмельницького міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, туалет знаходиться в аварійному стані. Тимчасово поруч встановили 3 безкоштовні біотуалети. За словами Василя Новачка, загальна вартість робіт – майже 2 мільйони гривень. Днями відбувся тендер. У нас попередньо є переможець ТОВ «Монолітбуд». Наразі договір ще не підписаний, тому що є час на оскарження, його треба витримати. Якщо все буде добре, я думаю, що цього року «Монолітбуд» ті кошти використає. І хотілося б, щоб вже якась накрита коробка нового туалету була. І на наступний рік дофінансування, я думаю, що середина літа ми здамо той об'єкт в експлуатацію. Виставку світлин «Діафрагма» сьогодні відкрили у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Авторка робіт Діана Сулима – фотохудожниця з Нетішина. Вона представила 60 робіт, у яких поєднано поезію із фотографією. Більше знає Тетяна Ворожцова. Не сподівайтеся, ні за що не зламаюсь. Я книгу відкриваю ще нову. І скажете, що з долею я граюсь, я ж відповім. Радію, що живу. Авторка виставки Діана Сулима зачитує 4 вірші зі своєї світлини. На ній зображена перевернута крапля. Фотохудожниця додає. Світлина зроблена в 2014 році, одразу коли в мене в руках з'явився фотоапарат. Це одна з найперших світлин, тобто найперших, коли я вийшла гуляти. А вірш написаний мною, коли мені було 15 років. Тобто воно все зрослось, вірш у 15, а фотографія в 25. Це друга персональна виставка Діани Сулими. Досі її роботи експонувались у рідному Нетішині. Авторка виставки каже, ідеї створити виставку світлин, де представлені вірші, подав хмельницький фотограф Костянтин Жданов. Директор музею студії фотомистецтва Віталій Савін каже, подібні роботи експонують вперше. Діана – це молодий фотограф, молодий митець, поетеса. Ну, я вважаю, що в неї дуже
цікаво і дуже добре вийшло поєднання віршів і фотографій. Деякі вірші підібрані по смислу саме з фотографією, і в них є якась чуттєвість, є якісь емоції, переживання. Це здорово. Поетеса Людмила Францина добре знайома з авторкою. Каже, пам'ятає Діану з конкурсу молодих поетів. Її вірші як тоді, так і тепер є дуже жіночними, виразними, філософічними і такими, що зачіпають душу, особливо жіночу. Але я не чекала, я глибоко вражена сьогоднішньою виставкою, не чекала того, що це так поєднається у неї із фотографією. Ці дві музи поєдналися в цій виставці. До цього, з-поміж 100 виставок, які ми провели, це вперше такий проєкт. Роботи Діани Соломи можна переглянути у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва до 23 вересня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. 15 років виготовляє ляльки-мотанки хмельницька майстриня Оксана Буймістер. Любов до них з'явилася ще у дитинстві, а хист передався від бабусі, розповідає майстриня. Перші ляльки дівчинку та хлопчика вона виготовила у дитинстві з ниток. Такі лялечки називають мартинчиком та виготовляють навесні. Має вона унікальну авторську ляльку, яку дізнавалась Леся Боровець. Кожна лялька-мотанка має завдання та виконує свою роль, навіть якщо вона не обрядова, розповідає лялькарка Оксана Буймістер. Зокрема, іграшка «Зайчик на пальчик», яку в давнину виготовляла з маминої тканини. І дитина її одягала на пальчик, на мізинчик і ховала в кулачок. Тканина мала на собі аромат мами, і дитина підсвідомо відчувала, мама завжди з нею. Ця лялечка, вона також захищала дитину від страхів. Для захисту від хвороб наші предки виготовляли лялечку-травницю, яку наповнювали різнотрав'ям, каже лялькарка. Туди розміщувалися ароматні трави, які, якщо там було багато м'яти, то вона заспокоювала. Якщо там була полин, то вона очищала дім від всяких мікробів. Робити ляльку треба тільки з гарним настроєм. Це основне правило всіх лялькарок, каже Оксана Боймістер. Велике значення для неї має лялечка-ведучка, тобто лялька про взаємозв'язок поколінь, про передачу знань з покоління в покоління. Ця лялечка, маленька дівчинка, знаходиться на ручці, яку тримає мама. А якщо розібрати цю лялечку, то це лялечка – одне нескінечне поле, одне нескінечне коло. Тобто це перетікання знань з роду в рід. Я цю лялечку робила як запит на те, щоб мені Всесвіт послав вчителя, який би дав відповідь мені на певні запитання, які були актуальні на даному етапі. І я отримала те, власне, що я хотіла. Енергію в собі несе трипільська лялька-мотанка, яка виготовлена на основі скрутки, а в основі голови закручена спіраль, каже майстриня. Це перша лялечка, для якої я знайшла домашнє домоткане полотно. І ось тут все абсолютно натуральне. Домоткане полотно конопляне, старі рядна, вони також домашні, вони виготовлені абсолютно вручну. Тобто тут не тільки ножниць не використовано, а матеріал прийшов з бабусиної скрині на розкриття глибинної внутрішньої жіночої суті. За її словами, якщо ляльки виготовляють на певний запит, то після його реалізації ляльку-мотанку варто відпустити, дякуючи за виконане завдання. Зазвичай відпускають як? Їх просто розшивають або спалюють. Це знову ж таки про психологічну готовність прийняти і про психологічну готовність відпустити, а не займатися тим от накопиченням всього зайвого і непотрібного. Воно було, воно виконало свою місію, виконало свою роль, подякувати і відпустити, можливо, комусь десь ця енергія буде потрібна більше, ніж тобі в даний момент. Родзинка колекції майстрині Оксани Буймістер – авторська лялька-мотанка на мисто роду. Складається вона з 15 лялечок різного розміру. Ми знаємо, що на нас мають вплив наші предки до 7-го коліна, і на кожне покоління виготовлялася лялечка. Найбільша лялечка виготовлялася, власне, для тебе, для себе. Ти пропрацьовувала себе і свої питання з родом. І далі йшли лялечки з лівої сторони на рід матері, з правої сторони на рід батька. І на кожне покоління одна лялечка, від найбільшої до найменшої. В кожному поколінні виходить 126 предків наших. І 126 предків дають нам свою силу. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.